всі параметри, розрахунок, позу. Сход! Є відповідь по другому каналу! Захват, середній луч! Вереження! По три ціль знищена, вузьке приключення. Азімут, дальність! Азімут 40, дальність 8400! Навіщо тратити там, наприклад, ракету, яка не чимала вартість, на той же самий малий безпілотник, який в рази не й дешевше. Але після їхньої роботи, саме безпілотних літальних апаратів, дуже велика, скажімо так, шкода настає нашим прикриваємим підрозділам. Виявляють позиції, маршрути переміщення, і туди вже починають працювати орчана вала. І щоб цього не відбувалося, ефективно ОСА себе дуже добре зарекомендувала боротьбою саме з безпілотним літальним апаратом типу Орлан-10, 30, новими їхніми. Взагалі комплекс був розроблений саме для боротьби з авіацією, з літальними апаратами. Авіація, гелікоптери, крилаті ракети. Але, як показала практика, комплекс пройшов часткову модернізацію по апаратурі. І для неї зараз типова ціль – це саме безпілотні літальні апарати. Так. Коротше, за нами тоді, Петро, їдьте. Мої станції виявлення цілей, не тільки наша, а які нам передають. Ми ж можемо знаходитися з виключеною машиною, і нам передають готовність, значить, десь хтось щось замітив, десь щось злетить. Ми виїжджаємо, працюємо. Тому... Вас шукають, виходить? Звичайно, всіх шукають. Тут, я ж кажу, працює хитрість, але, кажуть, коли виїжджає наша обслуга, то шансів ворога немає вже. Якщо ми вже виїхали, безпосередньо наша обслуга, то, як це не громко не звучало, ціль буде знищена. Скажемо так, ми на одному місці довго не задержуємося, ведемо, скажімо так, партизанську боротьбу, відпрацював, виїхав. І скрізь, де ми приїжджаємо, піхота дуже довольна, скажімо так. Приїхали на позицію, всі, о, приїхали ПВО, ОСА, супер, можна більш-менш трохи розслабитися. Зенітно-ракетні комплекси ОСА – це основа протиповітряної оборони сухопутних військ. Тобто саме ці комплекси і його екіпажі прикривають на передовій війська від загроз з повітря. Це і авіація, і безпілотники. Включіть апаратуру, систему стабілізації ТОВ. Апаратура системи стабілізації ТОВ включені. Орієнтір. Оператор, старший оператор і зенер одновременно все ще цілі. Ну, якби, щоб три людини як один організм працювали. Коли ми проходили навчання, ми думали, що стара бричка така не дуже якби на щось згодна. Але як показала Вінонька, оця бричка, бачить всі літаки, всі БПЛА, всі ракети. Ми, до речі, от коли стоїмо, ми навіть бачимо снаряди, які приземляються на якості. Ось він запускає, я нахожу, він валить. Є яркості! Настрою якості. Я по дальності підвожу, у мене є ССТ. Це станція супрової цілі, якою ось ось є дальномір, яким я бачу, скільки кілометрів від мене ціль. Це індикатор, я на ньому бачу, де ця ціль знаходиться. Азімут 15, дальність 6900, іде на зближення. Ціль параметрів, увага, рахунок на ракети. Є сяте по первому каналу. Старшого оператора є на ЄКО отакий пробілчик, воно. Проріз такий маленький, бачите? Ось це він ходить, бачите? Я ним підвожуся до цілі. Зближення! Патриль! Є, ціль знищена, азім! Всередині комплексу ОСА просто це виглядає дуже по-радянськи. Перш за все йдеться про ці тумблери і перемикачі. Демонструють оператори, як виглядає їхня підготовка до роботи. Розумова. Здібність повинна бути велика, тобто багато нюансів, багато моментів. Там те, що ви бачили, там куча тумблерів, там індикаторів, тобто воно все не таке страшне, якщо ти його вивчив, добре знаєш свою роботу. Скажімо так, перші дні це займало більше часу,
виявити, знайти його, оприділити тип цілі, відпрацювати по ній займало досить тривалий час. Зараз нам з хлопцями це буквально лічені хвилини. У даної машини є радіолокаційна станція, котра бачить, в принципі, на дальність 40 кілометрів. Але ми можемо взяти цілі, як ви знаєте, лише там 10 кілометрів. В принципі, ми включаємо радіолокаційну станцію, це високі лучі. У нас на ІКО показуються точки, є помехи, є цілі. На високому ми працюємо максимум 30 секунд. Бо у кожного літака, у кожного ета є ракети ПРР, протирелокаційна ракета. І якщо тільки ми включаємо високе, зразу ж у них теж є радіолокаційні точки, і нас зразу ж показують, відразу. Тому ПРР летить на високе, або як, навіть якщо ви виключили та переїхали, ми робимо переміщення, вона летить на останню точку, де було зафіксоване. Тому і кожен літак обладнаний цією ракетою. От що не дуже. Тому у нас максимальна робота це десь секунд 30. Ми повинні за 30 секунд включитись, знайти із кучу там поміх нашу ціль, хапнути її на АЕС, і тоді вже сходу вже ми виключаємо високе, маємо підтвердження, що це наша ціль, і зразу виключаємось. От, виходить, цілі вже ведуться без радіолокаційної станції. Сход по першому каналу! Кілістична, дальність 9500! Азимут 135! Ми з ними граємося, так само і з ними виключаємо високе, що вони нас не бачили, ми їх не бачили. Війна для того є, щоб працювати хитрістю. Хто хитріший, той виграє на даній війні. Коли ми їх беремо на автосупровід, вони ж так само бачать, що ми їх взяли на автосупровід, і він з нами, як то сказати, грається. Він підходить там до 13 кілометрів і віддаляється, підходить до 13, прощупує, так сказати, систему ПВО і як вона далі буде працювати. Якщо він бачить, що ми його взяли, наче не бере, наче комплекс малої дальності, все знає, що ми стоїмо. І він собі розвертається, може уйти. В залежності від всяке, руський, як сказати, Іванко, може і залетіти. А виходить, ми навіть ціль можемо там на 16-20 кілометрів зловити. І знаєте, як на охоті, сидимо і чекаємо, допоки ж він прилетить. І коли він лише входить в нашу зону поразки, ми сходу вже зразу, от, пташка перелітається в курку гриль, підтвердження є, збиття є, зібралися на п'ятки. Дивіться, підтверджених і збитих цілей 53. Іменно цієї машини ми її звемо Яся. Ну, як я вам вже казав, це як така наша жіночка. Вона зі своїми, так скажемо, вибагами. Типу, ну, от це конкретно цієї машини 53 офіційний збитий цілий. Книжка пише 10 тисяч метрів. Було в нас знищення на 11500, 11400. А це за рахунок працювали. Ну, ракета, тобто апаратура далі доводить, може працювати. Тобто, я думаю, це в машину заложений ще потенціал, скажімо так, інженерний, який дає змогу відпрацювати максимально. Не заходили в зону, тобто вони, то вже було прийнято рішення, що та давай вже попробуємо, що і збивали. 21 серпня, 11:19, атаман, ділай пуск! Саме ОСА показала себе як ефективне саме з БПЛА. Але тим не менш, на рахунку нашого підрозділу також є один літак. В інших підрозділах наші побратими з інших полків також збивали і гелікоптери, і крилаті ракети. Тобто, якщо ціль нашими побратимами з переднього краю ПЗРК, стріли не відпрацювали, ми завжди готові зустріти їх. Я вам скажу більше, в перші дні війни нам, як сказати, був зелений коридор в тому плані, що ми виїхали на бойове чергування на даній машині, ми жили в ній, бо готовність за готовністю. Вказівка яка була? Нашої авіації нема в даному секторі, працюйте по всьому, що летить. Тобто в такому шляху, виходить, ми працювали. Передвигалися також полями, посадками, бо не було точної тонкі стояння. Казали, додавали нам, де працювати, і ми там працювали. Тобто, ну, жили. А готовність, так, звичайно, зранку і до вечора, і ночі, і рано, і тільки підвозили соляру і ракети, як то кажуть. Я вам скажу так, ППО все знищити неможливо.
На той воно ППО. Якщо знищать комплекс, буде зручною, ну, ПЗРК переноси. І так само буде налітати авіація, буде з кущів вилазити, стріляти, так як показала практика у нас по першому, по новомасштабному вторгненні. Хто відпрацював? Ти самі ПЗРК, ти самі комплекси. Все знищить ППО неможливо. Передали нам фонд «Повернись живим», машина нова. Ми її обклеїли в защитну пленку спеціальну. Под цвет местности сейчас. Ну, то есть, что я могу сказать? Ну, новая машина, пикап, это мобильная машина. Это очень хорошая для выделения ПЗРК, для прикрывания работы боевой осы. Что такое 66-й, оно, вы сами понимаете, оно в совдепе, оно не едет, чхая. А что такое новая машина? Ну, то есть все работает, любая грязь, полный привод. Короче, новая машина, и воевать можно по-новому на ней. А вы до этого на чем ездили? На Урале. 50 ты вроде в Урале сидишь, вроде он едет, а на самом деле он стоит. Потому что ну, он больше 60 не едет. А тут, короче, мы с под обстрелом уже 3 раза в нем уходили. 3 раза у нас уже нашу жизнь спасал, так можно сказать. Поки хлопці виїжджають на позицію, ми розгортаємось з іглою і прикриваємо все, що знаходиться вокруг них. У них є сліпа зона 1,5 кілометра. І ці 1,5 кілометра ми з собою закриваємо. Ну, наприклад, якщо б'є артилерія, то вони ж там нічого не чують. Вони сосредоточені тільки на своїй роботі. Вони повинні сосредоточуватися на своїх приборах, щоб ні від чого не відволікатись. Був випадок. Ми по Орлану пробували стріляти, але трошки не вийшло. Він почав виляти і пішов від нас. На тренажерах навчались. Ну, тренажер – це одне, а в житті вони по-другому трохи. Перед тобою екран, та сама труба, і летить ціль, і просто загорається лампочка, коли можна робити пуск. А в житті тобі треба ще ціль трошки в ці маленькі кружочки зловити. Треба, щоб був зрячий. Плюс, коли ти робиш, наприклад, перед пуском, труба починає дуже сильно вібрірувати, грітись там. Сама побудова протиповітряної оборони у нас на ближню дію, малу, середню і так далі. Тобто ми є малою дальністю. Спереді ворога зустрічають зенітно-ракетні комплекси малої дальності, стріли, шилки, тунгуски. Ми стоїмо вже за ними. Багато говорять про ППО там, великої дальності, а от саме в вашій ніші, що є якийсь аналог, який би міг так, перейти на натівський стандарт? Ну, аналоги є. Французькі комплекси там вже ходять чутки, що може з'являться. Кратань. Да. Але тут сам нюанс введення саме бою у натівських країнах там не заложено саме мала дальність. Тобто в них не йде розрахунок на цей комплекс. Але, як показала практика, він дуже сильно необхідний, тому що саме мала дальність, вона ефективно прикриває підрозділи переднього краю, танкові та артилерійські, які знаходяться саме вже в ешелуванні в глибині підрозділів. І саме, скажімо так, це робоча ділянка ППО. Штормер працює з нами в парі, виїжджає. У нього один із огромних його плюсів, він не випромінює активно, тільки коли сходить захват ракети, там оператору буквально треба 2-3 секунди, щоб його піймати. Підтверджую, бачу ППО, який падає на парашуті, прийом. Тільки тоді він йде на випромінювання, тобто в пілоту досить, у нього немає часу, щоб зреагувати на пуск його. У нього він працює ракетами «Стретрік», у них тримаха швидкість. Тобто якщо він зайде в зону його поразки, йому гаки. Ну і, скажімо так, наша сама бойова робота в парі з ним, ну, не те, що ефективна, але більш дає нам можливості працювати по ньому. Тобто, якщо він не годить в нашу поразку, ми економимо свій боєкомплект ракет, працює він. Якщо він ближче не підлітає, то вже ми його збиваємо. Знаходиться під цель нової аварії. Підрив є, ціль знищена! До широкого саме вторгнення, ведення активних бойових дій, на ПВО, скажімо так, всім все одно. Їдьте там, не мішайте ви, ну, з вас якби толку немає.
як тільки з'явиться авіація, відразу всі абсолютно підрозділи згадують, де ТПВО. Це так навчали в університеті і так показала практика, воно реально було і на діях. Бо під час широкомасштабного вторгнення вже авіація противника досить нахабно вела себе на всіх напрямках нашої держави. І те, що зараз їхніх літаковильотів стало набагато менше, також наша заслуга.